Тему перемир'я у війні Росії проти України піднімають на Заході, щоб дізнатися настрої, про це заявив президент Естонії Алар Каріс. Про це заяви президент Естонії Каріса на спільній пресконференції з президентом України Володимиром Зеленським під час його візиту у Таллін в день 11 січня. Ось що розповів президент Естонії не під час офіційних, а на неформальних зустрічах у кулуарах порушують тему перемир'я, щоб дізнатися настрої. Але наша відповідь така сама, яку дав президент Зеленський мир буде тоді, коли Україна переможе у війні. Також Каріс наголосив, що тиск щодо переговорів не досягне успіху, поки в Європі та поза нею є єдність серед союзників. При цьому він додав, що є групи інтересів, які намагаються зруйнувати цю єдність. Деяким країнам не можна дозволити зруйнувати цю єдність, резюмував Каріс.